нашій вулиці тільки около 10 брошених домів. Прифронтове селище під Маріуполем за 5 років конфлікту спорожніло наполовину. Маргарита доглядає будинок рідні свого чоловіка. Був обстріл з градів і погибло одразу 5 чи 6 мирних жителів. Тоді дуже сильно люди спугалися і почали масово виїжджати. Те, що не зруйнували обстріли, вкрали мародери. Заради півкілограма металу потрощили півкімнати. Ось видно, повиривали електропроводку. Неспокій і сум обіймає її від напливу спогадів. Я по своєму собственному горькому опиту знаю, як це страшно, бросив все. До війни Маргарита жила з синами в Горлівці. Заочно навчалася в університеті Маріуполя на педагога-вихователя. Влаштуватися на омріяну роботу не встигла. Первую же ночь после того, как я вернулась из Мариуполя с дипломом, прилетели мины в наш район. Утром в 5 утра мы уже стояли на автовокзале. И там стояла вся Горловка. Дети плачут, касса не открывается. Все спрашивают, будет ли автобус хоть куда-нибудь. Я была с грудничком в декреті, я была без работы, я была без мужа, я была сама с двумя детьми. Кілька місяців вони провели у територіальному центрі. Маргарита не сиділа, склавши руки. Бралася за найважчу роботу. На м'ясокомбінат мила ящики з-під м'яса по 200 штук в день. Переселенців у сім'ї побільшало. Із Докучаївська приїхала мама Маргарити. Вона втратила житло через обстріли і до сьогодні не може спокійно спати вночі. Коли бомбили, моєї, наприклад, знайомої, та сама у неї, ой, троє внучок спряталась в ванні, їх всіх убила. Це, звісно, страшно. Протрималися Терехове тоді і зараз завдяки гуманітарній підтримці Рината Ахметова. Рінату Ахметову спасибо, звісно, большое, що він підтримав мою дочь з її сім'єю і тисячі, якщо не мільйони таких сімей. Тільки в Маріуполі гуманітарну допомогу отримують понад 2,5 тисячі переселенців. Загалом же за час конфлікту видано більш ніж 12 мільйонів продуктових наборів. Помощь, которую он оказывает в виде продуктовых наборов. Я знаю, что оказывается помощь деткам медицинская. Я как мама от имени всех мам благодарю за то, что он делает. Маргарита вышла замуж, народила третьего сына. Втекти від війни так і не змогла, адже будинок чоловіка у прифронтовій зоні. Але попри пережите, вони зберігають віру у мирне життя. Скоро это все закончится, и мой 5-месячный ребенок не узнает, что такое война. Юлія Міншакірова, Ростислав Сосоєв, Володимир Конопляр для телеканалу «Донбас».